вони починаються великим життям. День знань. Домініку вишикує дружний друг з 9 класів, а Кара, звуки урочистого маршу, батьки заведуть на лінійку найменший день. Перші переступить політичні школи, навички, перша класа. Вітаємо їх обох. Наші, і не буде нам просто кусу, але ви були
Thank you.
Я хочу побажати вам, щоб цей останній рік в школі був цікавим.
цікавим для вас, щоб ви на протязі цього року все були як найбільше з нами. Щоб ви були впевнені, що знання Я бажаю вам, дорогі батьки, перш за все,
Звичайно, хочу всім вам побажати всіх тих розумів,
является вкусным нашего папы. Привет.
Швидко відбуяло, наче не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурвити сиві жураві і покличе на дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа! І ця школа ти чекала нас. Здравствуй, школа! Рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
вони кажуть на нашому урочистої пісні в нашої батьківщині.